Слава Ісусу Христу! Доброго дня, дорогі друзі! Сьогодні маю велику радість і честь представити перший результат великого проєкту, який реалізовує Центр Шептицького Українського католицького університету за підтримки Українського культурного фонду, який називається «Стипендії Шептицького» і полягає в основному на тому, щоб дати можливість молодим митцям творити в резиденції кампусу нашого університету свої художні твори. І сьогодні ми маємо творчу зустріч нашої стипендіатки, першої стипендіатки з категорії «Переклад» Ольги Смольницької, яка представить сьогодні свою роботу, яку переклад твору Редьярда Кіплінга, яка представить вашій увазі, але як спікерка, як експертка, яка матиме діалог з нашою стипендіаткою, буде відома перекладачка, поетеса Олена Олір. Ми починаємо слухати звіти наших стипендіатів. Першим завжди важче, але й почесніше. Добру путь наші молоді випускники, ми сподіваємося, що традиція митрополита Шептицького підтримувати молодих митців, яка продовжена Українським католицьким університетом в 21 столітті, буде відтепер вже традиційною для нашої країни. З Богом! Передаю слово, власне, Олі Смольницькій і нашій гості, пані Олені Олір. Можемо починати. Слава Ісусу Христу! Шановні друзі, мені надзвичайно радісно представити сьогодні Ольгу Смольницьку і привітати її зі здобуттям високої премії імені Андрея Шептицького. І, власне, пані Ольга обрала для перекладу надзвичайно цікавий твір цікавого і вельми оригінального англійського письменника Редьярда Кіплінга. Кіплінг – надзвичайно багатогранний автор, він відомий нам і як прозаїк, автор і романів, і оповідань, і прицікавих казок, і, власне, обраний твір «Пак із чарівного пагорба» теж дуже близький до жанру чарівної казки. Також автор прекрасних віршів. І, власне, літературна репутація Кіплінга протягом його життя досить стрімко коливалася. Він був свого часу мегапопулярним, гонорари мав напрочуд високі і став лауреатом Нобелівської премії саме за мужній стиль в літературі. І раптом, з початком 20-го століття, точніше вже от Перша світова війна, і Кіплінг з його ідеями оспівування, власне, Британської імперії, оцього тягаря білої людини, він став уже неактуальний, і його молодші колеги, письменники, і читацька аудиторія від нього практично відвернулися. Але це не завадило нам сьогоднішнім сприймати Кіплінга як належить і цінувати його за його яскравий літературний талант. І, власне, серед українських перекладачів до творчості Кіплінга зверталися надзвичайно потужні перекладачі. Серед них і Максим Стріха, який перекладав поезію Кіплінга, і Юлія Джугастрянська, яка переклала роман «Кім», Володимир Чернишенко, який чудово перекладав і вірші, і так, і казки Кіплінга. І от сьогодні я маю чудову нагоду представити переклад, поки що рукопис перекладу пані Ольги Смольницької твору, який називається «Пак із чарівного пагорба». І треба сказати, що пані Ольга також надзвичайно багатогранна творча натура, і вона водночас і поетеса, і перекладач, і науковиця, і вона працює провідним науковим співробітником літературно-меморіального музею імені Максима Рильського. І, власне, завдяки пані Ользі великою мірою музей має тепер сучасне обличчя, там проходять надзвичайно потужні інтелектуальні культурні заходи. Пані Ольга – авторка 8 україномовних книг,
серед яких і збірки віршів, «Ангел ночі», «Чорний метелик», «Мандрівник» та інші збірки віршів, монографії. На основі її кандидатської дисертації пані Ольга захистилася з філософії. Досліджувала літературознавство в Київському університеті, власне, філософські основи літературознавства. Також пані Ольга – авторка прицікавих призових творів, оповідань. І, наскільки розумію, поки вони не опубліковані, мені особисто дуже хотілося, щоб по свого часу ця книжка вийшла. Пані Ольга – лауреатка низки літературних премій, серед них і перекладацька премія «Метафора», і премія Богдана Ігоря Антонича, і міжнародна україно-німецька премія імені Олеся Гончара, і також дипломантка конкурсу «Крилатий лев», саме її проза посіла там, була відзначена на цьому конкурсі. Отже, передаю слово пані Ользі, і хотілося б довідатися передусім, чому ваш вибір, пані Ольго, впав саме на цей твір Кіплінга? Що вас спонукало за нього взятися, і з якими настроями вам працювалося? І, власне, які відкриття, можливо, ви зробили в ході вашої праці? Дякую, шановна пані Олено, за питання. Я передусім хотів привітати всіх, хто сьогодні зібралися, Український католицький університет, слава Ісусу Христу. Мені надзвичайно приємно, що мій переклад визначили, взагалі мою працю. Стосовно питання, чому я обрала саме цю збірку Редьярда Кіплінга, тому кілька причин. Річ у тім, що Редьярда Кіплінга як письменника я відкрила для себе рано, власне, почувши, ще не вміючи читати його казки, його вірші, покладені на музику. Далі вже відкрила його самостійно. Але для мене було відкриттям те, що Редьярд Кіплінг, який асоціюється передовсім з Індією, оскільки він народився, як відомо, в Бомбеї. Перша мова у нього була гінді. Це не дивина з-поміж інших британців, які народилися в колоніях. Так от, що Кіплінг – це і дуже англійський англійці, якщо можна так висловитися. Оскільки про Англію він казав так, це найбільш чудове для мене закордоння, яке я відкрив. І коли Кіплінг вже переселився до Англії, зокрема до графства Сасекс, про це я далі розповім детальніше, то, я думаю, він був особливо чутливим до нюансів рідної мови англійської культури, оскільки сприймав її на контрасті з індійською. Він побачив живу історію, яка буквально у нього під ногами. І він зрозумів, що цього не може не обіграти художня. І, власне, правильно, Кіплінг отримав Нобелівську премію саме за мужній стиль в літературі. І, власне, цей мужній стиль є в цих казках. Взагалі, «Pack of Black Hill» – це, власне, перша частина дилогії. 1906 рік. Виходить ця книжка. Це 10 казок і до 20 віршів загалом, які там вміщені. Потім 1910 рік виходить продовження, завершення, власне, дилогії «Rewards and Fairies», тобто «Нагороди і фейрі», дослівно. Чому я брала саме «Пака»? Не лише за хронологію, але й тому, що це надзвичайно цікаві історії. Плюс вони мають щасливий кінець, поки що щасливий, тому що далі діти виростуть, у другій дієсній дилогії там буде показано життєву правду. І мені подобається також, що це не рожеві, не ідеалізовані казки, а вони надзвичайно цікаві. Це, так би мовити, казки на вріст. Так, вони мають ознаки чарівних казок, але водночас це і новели. Це, можна сказати, навіть складний жанр. Оскільки Пак приводить гостей з минулого Англії, і дітям розповідають вони свої історії. Що цікаво, Ден і Уна, а прототипи – це діти, Редьярда Кіплінга, Джон та Ілсі. Вони ще не всього можуть розуміти. І це не лише пов'язано з історичними подіями, але й взагалі з вічними проблемами. Життя і смерті, звісно, патріотизму, вірності землі, вірності собі, людської гідності, багато-багато всього. Але ось вам невеличкий приклад. Далі буде детальніше. Коли римлянин Парнезій розповідає про те, як вони боронили в Британії мур, то розповідає також про піктів, маленький народ, як його називають. І вона потім каже, я майже нічого не розумію, але мені надзвичайно цікаво слухати про цих маленьких чоловічків. Я думаю, цікаво, тому що Дени вона поки що самі активні, як цей маленький народ, і Парнезій, до речі, так їх і сприймає. Оце лише один з таких прикладів. І, власне, як цілісна книга, ця збірка про Пака взагалі не була українською відома. І коли спитати асоціації, з чим або з ким передовсім асоціюється Редьярд Кіплінг, всі скажуть Мауглі, Рікі-тікі-таві, допитливе слонення, Кім, роман Кім, який перекладений Юлією Жувастрянською, тягар білої людини, так, і, можливо, інші питання. Але передовсім це Індія, джунглі. Але, звісно, це не справедливо, оскільки Кіплінг надзвичайно різноманітний. До того ж, до цього перекладу я довго йшла. Мені дуже хотілося давно відтворити це українською мовою, причому не лише вірші, але й саме прозу комплексно.
До того ж, от пані Олена якраз підтвердить, і присутні тут так само, що я давно вже перекладаю народні балади Британських островів і скандинавські, до речі, так само. А оскільки тут переплетені всі зв'язки скандинавської, кельтська, германська культури, багато інших, і, до речі, Кіплінг тут подекуди навіть наслідує форму балад, то, власне, я підготувалася, можу сказати, до цього перекладу. Я мала до цього дозріти інтелектуально, не лише вправно як перекладач, не лише ерудовно завдяки знанню історії. Або, наприклад, Кіплінг – це фактично пам'ятник вікторіанської доби. Англія цієї епохи надзвичайно цікавої, різноманітної. Так от, я до того читала багато з побуту вікторіанської Англії, від культури до навіть забобонів. Так от, все це відзеркалено тут. До того ж, ще один момент, який сьогодні я вже озвучила на відео, це збірка, фактично, це пам'ятник сасекському діалекту. Я читала про те, що, звісно, в Англії безліч діалектів, але водночас сасекський, як це не дивно, він або відмирає, або ним вже фактично ніхто не говорить. Тут є дуже цікавий персонаж, старий Гобден, який будує його гроші. Фактично він друг дітей Дена і Уни. Так от, його мовлення – це просто взірець сасекського діалекту. Але тут не просто діалект, тут ще говірка конкретного села, де оселився Редьярд Кіплінг. So, Burch, Burch, якщо англійською, східний Сасекс. І тут є індивідуальні особливості мовлення, зокрема, сасекським діалектом і говіркою конкретно цього села розмовляє Пак. Розмовляють навіть діти, вони збивають літературного мовлення на нього. Ну от, принаймні, за кількох рисах я сказала про це. І за що дозволу, хотів б далі показати презентацію і зачитати кілька показових моментів з цього перекладу. Звичайно, легко перекладати не було, скажу одразу. Причому, якщо початок, там було багато кумедного, дуже цікаво, звісно, тут кожна історія цікава, але чим далі до кінця, тим важчі проблеми, які постають перед дітьми і перед героями, яким розповідають про своє життя. Далі, і тим складніше мовлення персонажів. Наприклад, мені було важко, але я впорався, сподіваюся, відтворити сасекський діалект в устах Пака, який перетворився на людину, на сасекського селянина Тома Шусміта. І от Том, як начебто такий Том Шусміт приходить до старого Гобдена, вони не бачаться безліч років, і далі вони розмовляють про фейрі. Так от, старий Гобден своїм діалектом розмовляє, так само Пак сасекським діалектом. Далі важко було з точки зору мовлення відтворити останню тут казку «Скарб і закон», так, «Трежендло», там Кадміель, лікар, євроінтелектуал, розмовляє дуже вишуканим старомодним мовленням, і діти не завжди його розуміють. І Кіплінг це обіграє. Так само, наприклад, дуже важливо було творити ритм, схожий на біблійний, так само рефрен, питання, чому б і ні, так само. Або, наприклад, сер Ричард з Нормандії, Норман, розповідає, як він прибув до Англії. Так от, його мовлення і мовлення іншого колоритного персонажа, де Аквілі, якщо Матину Аквіля, орел дослівно, це фактично розсип французьких слів, які потім вільються в англійську мову, стануть повноправними англійськими лексами. Наприклад, слово «jest». Тут, залежно від контексту, це слово «жарт». Ну, от моя була задача показати, що герої розмовляють неоднаково. А тепер прошу увагу презентація. Мені було надзвичайно приємно її готувати, власне, зібрати те, що знаю про Кіплінга, і показати вам живу кухню, перекладацьку, творчу лабораторію. Назвала так: Редьярд Кіплінг і його збірка «Пак Щиріно Пагорба», «Пак Опоксхіл», «Труднощі та знахідки українського перекладу». Я сама членкиня Українського кіплінгського товариства. І до того ж, в Київському літературному меморіальному музеї Максима Рильського, де я працюю, була презентація про Кіплінга, але не зовсім іншу тематику. Так само в інших музеях, так само. І тому це пов'язано також із інтелектуальною діяльністю літератури нашого музею, а саме перекладацтво. Те, що ми відкриваємо заново для себе, як українська аудиторія. Отже, такий був Редьярд Кіплінг. І ось факти, які, думаю, вас зацікавлять. Наймолодший Нобелівський лауреат, 1907 рік, і найперший англомовний Нобелівський лауреат із Великої Британії. Далі. Це те, що відбувалося в нашому музеї. Це торік було, як зараз пам'ятаю, читала лекцію про Кіплінга. Далі це читав Природничий музей, так само в Києві, 20-й рік. А ось це вже тут, в Українсько-католицькому університеті. Так, шановний Богдан Ємець просто чудово відтворив сутність перекладача, як дзеркало. Перекладач має бути дзеркалом. Так само чудова афіша, яку підготували ваші працівники, ми з пані Оленою. Так, і те, що я хотіла поставити тут на своїй презентації. Питання розв'язані в українському перекладі. Якою була Англія для Редьярда Кіплінга? Відповідь на це ви вже чітко почули. Далі. Чим відрізняється кіплінгський Пак від фольклорно? А я додам, від шекспірівського «Сон літньої ночі». Далі. На чому плавали вікінги? Який корабель вперше побачив Пак? А на цьому кораблі був ідол Віланда, який потім став божеством Британських островів. Від ідол. Далі. Як розмовляла нормандська знать? А сакси.
Це дві мови. Які є алюзії в казках про Пака? Кіплінг надзвичайно алюзійний. Я спробую відтворити ці алюзії, приховані цитати і відкриті з тих класиків, які читав. Він, його діти читали, але нам, звісно, треба це знати. І коли в Англії починається зима, а Сасексі так само. Далі, яким чином зозуля стосується ярмарку? В Англії можна поєднати непоєднуване. В чому в Сасексі зима чоловічого роду? Гоптен так її називає. Далі, коли в Сасексі визначають прихід весни? І ось далі, ринокове ідіолект, сасекський діалект, говірка сасекського села, стратегії відтворення в українському перекладі. Це питання, на якому хотіла б зосередитися. А ось далі, east is east and west is west. Захід і захід, схід є схід. По-моєму, всі знають цю моту Родярда Кіплінга. Ось захід Велика Британія. Питання, бачите, Пака і Індія, де джунглі ліс, це різне. Індія, кіплінгський дім, а це захід. Віри про Пака, і ось, будь ласка, корабель вікінгів, як вони прибули до Британії у 8 столітті нашої ери. Далі, у графстві Сасекс, це південний схід Англії, власне, східний Сасекс. Так от, Радіард Кіплінг казав, я поволі відкривав для себе Англію, найчудовіше закордоння, де мені випало побувати. А був він, як ми знаємо, і в Індії, і в Бірмі сьогодні Сем'янма, і в Бразилії. Тобто він з тих і в Африці так само. А от східний Сасекс. Ось сьогодні це будинок родини Кіплінгів. Вони там мешкали до 1936 року. Не став Радіарда Кіплінга, потім його дружина Каролайн. Сьогодні це музей Кіплінга. Ось, будь ласка, можете подивитися. Там все бережуть, експозиції так само пов'язані з книжками цього автора. Водяний млин, оспіваний Кіплінгом, у віршах і прозі саме цієї збірки. Тобто все реальне, нічого не вигадано. Такі от казки, не казки. Так, з думок, який він співав, а ось з дорого Кіплінгу в бібліотеці, це вже в Англії. А ось мапа графства Сасекс. Спеціально для презентації я шукала Кіплінга. Ось, чим відомий Сасекс? Крадяні пагорби, розводять овець, надзвичайно цікаві хащі і гори. Це край долин, схилів і лісів. І Кіплінг визначає, що йому подобається все. Все йому дороге однакове там. Такий був Англія, де Кіплінга. Такий західний, східний Сасекс. Східний Сасекс, так. А ось тепер увага. Починаємо. Меч Віланда Вентсворт. Діти Дени Уна, а прототипи Джон та Ілсі, вирішили розіграти п'єску Шекспіра в скороченому вигляді «Сонолітньої ночі», а п'єску підготував для них батько. Так от, це реально. Кіплінг сам грав дітьми Шекспіра і грав він Пака. Ось такого Ніка Навуя грав Ден, зокрема. Так. А ось такий, я назвала такий різний Пак. Являється їм чарівний персонаж, британський, який каже, ви тричі зіграли п'єску і відчинив, відімкнули чарівні пагорби. Але, на жаль, з чарівних істот лишився лише Пак, який надзвичайно вірний Британії. І він може тільки привести постаті з минулих століть, причому не фейрі, не духів, не чарівних істот, а конкретних людей, живих людей. І не обов'язково це видатні історичні персонажі. Це можуть бути звичайні люди, але вони всі зробили внесок в розвиток британської культури. Ось Пак має інші назви, свій і різний. У кельтів, германців, скандинавів, вони всі знають його. Ось такий у кельтів, скажімо, кінь перевертень, може перевертатися на кого завгодно, перетворюється на віслюка, на мула, на пса, на коня, він лякає, він заманює, він схожий на нашого лісовика, на домовика, на потерча, на мандрівний вогник, на звичайно колоритний персонаж, але у Кіплінга він ще цікавіший. Ось такий він у Вевсі, скажімо, такий у Вільяма Шекспіра, ви бачите, такий трикстер. Схожий на дитину, а ось такий, схожий на сасекського селянина. Власне, Кіплінг так його і описує. Ось діти вперше бачать Пака, він, звичайно, їм подобається. Він розповідає цікаві історії. Далі, а от чого боїться або не боїться Пак у Радіарда Кіплінга? Він каже, що дехто з нас боїться солі або підків, повішених на дверях, або горобини, або біжучого струмка, або холодного заліза, або звуку церковного подзвону, дзвонів. Але я Пак. Тобто у Кіплінга Пак не боїться нічого, тому він контактує з дітьми. Але в фольклорі Пак може боятися деяких речей. І ось я назвала так «The Different and Mighty Fairy». До речі, сам Пак у Кіплінга ображається, коли його називають «фейрі». Він заперечує, він не фея і не ельф, він складніший насправді. Але фейри насправді в британському фольклорі – це два клани духів – благий, неблагий двір. Так от Пак у Кіплінга, вочевидь, це благий двір, тому що в фольклорі він несприятливий для людини. Він любить обманювати, любить жартувати, причому так по-злому, хоча любить і навчити. А тут Пак, скоріше, справедлива сила.
Далі, стосовно цієї казки «Меч Віланда», власне, вона все відкриває. Пак розповідає про те, яким були справжні фейрі, і що їх треба відрізняти від тих, знаєте, таких змалюваних надто ідеальних істот казкових, які показують їм дітям. І Данеуна каже, що вони таких ненавидять, вони хочуть правди. І Пак їм правду розповідає. Героїзм. Ось і такі от на картина фейрі. А ось Пак розповідає про те, як він побачив Віланда. Віван – це скандинавський бог коваль, який спустився з Разгарду і жив серед людей, так Пак розповідає його історію. І ось на чому вікінги вперше приплили до Британії. Для мене це була загадка, оскільки в оригіналі Гелей, тобто галера. Але ж у вікінгів були не галери, вони не римляни, не еліни. Так от, бібліотека центру Шептицького, який я дуже вдячний, там працювала, мені дозволила відповісти на це питання, оскільки перше, що мені впало у вічі, це книги про Скандинавію, про вікінгів, і я прочитала, зокрема, про кораблі. Я знала, що у вікінгів були дракари, або дракари, дослівно це дракон. Але річ у тім, що дракари з'явилися вже пізніше, а в 8 столітті, які ж у них були кораблі? Ну, спробуємо відповісти на це питання. Наприклад, на такому міг бути судні і Віланда. Карві, так, стільки весело могло бути. Так, або лонгшип, або лангшип. Це традиційно так всі бойові кораблі називали вікінги. Це слово перейшло в англійську мову, тобто дослівно довгий корабель. Або снехія. Теж на цьому вікінги могли приплити вперше до Британії. Далі, тобто спробувала тут поставити крапку. Далі про самого Віланда, теж дуже різноманітний персонаж. Then he made a sword. Так, він виклав чарівного меча, і дуже цікаво, в Кіплінга цей меч співає, він називається «До важливих новин», він навіть каватає. Але факт, що цей образ взято з скандинавського фольклору, оскільки один з таких мечів саме читала в сагах, міг узиватися до битви і успіху. То були мечі, які вистрибували з піху, були мечі, які вкривалися кров'ю, але були співучі мечі. Так, а тепер теж цікавий момент. Далі діти зустрічають римлянина. Юного римлянина Парнезія, який народився в Британії, це вже не перше покоління. І, зокрема, Парнезія розповідає про свої взаємні спіктами і про те, як відкривати шоломи. Heads в даному разі це не лише шапки, це і шоломи. Обороняли Великий мур у Британії. Так от, я хотіла б зруйнувати стереотип про те, що вікінги насправді не носили рогатих шоломів, як би їх не зображував, але вони носили криваті шоломи, так їх називали. Також вони носили захисні шоломи, далі я вам покажу. Ось, будь ласка, такі артефакти, знахідки історичні. Тобто таких саме вікінгів міг побачити Парнезій. Так, і от що цікаво, Кіплінг часто описував себе в літературних персонажах, тобто Пак – це він, певною мірою, але й Парнезій римлянин – це він, тому що Уна питає, але ж ти римлянин? А Парнезій каже, і так, і ні. Я з тих римлян, які ніколи не бачив Риму, тому що він народився в Британії. І от там, до речі, цікаві такі є моменти стосовно мовлення персонажів. Наприклад, тут у збірках є багато такого кумедного, гумористичного, тому що продовження вже не так, і я спробувала це відтворити. Так от, батько прикликає до себе Парнезія, коли той виріс, і каже «We are the people of the old stock, and our duty is to the empire». Так от, сток – це може бути запас, але це рід, раса. І син питає «To which empire?» – I ask. «We split the ego before I was born. What saves talk is that?» – said my father. Він hated Sven. І от я відтворила це так. Але пам'ятай, ми люди давнього роду, і це наш обов'язок перед імперією. «Перед якою імперією?» – спитав я. «Орла розщепили, не встиг я народитися». «Що це за злодійська балачка?» – сказав мій батько. Він ненавидів Sven. Оце така кумедна риса, але насправді серйозна, тому що далі Парнезі пояснює, що за його життя вже в Римі був імператор, і фактично в кожній провінції Римської імперії теж сам був імператор, і батько йому дає такий вибір. І далі Парнезі лишається вірним сином своєї землі, але він бачить, що він ментально, як британський римлян, відрізняється від тих римлян, які в Римі. Тобто Кіплінг певною мірою тут описав і себе. Одразу просто ці історії почитати, вони причають до серйозних проблем. І ось далі завойовники, які потім вилилися в конгломерат Британської імперії, зокрема, такими вони пробули. А ось римляни у Британії. Ось так зустрічається Парнезі перше з Уною, а далі він розповідає. Він розмовляє з ватажком вікінгів, пояснює, що вони не можуть продавати їм мур, віддати його, і, власне, цьому наполягли. Тобто далі вже нічого кумедного не відбувається. Все дуже серйозно і навіть трагічно. А ось далі. Ще такий цікавий нюанс. Кому молилися римські легіонери? Цілком можливо, що такого бога Мітру, ви знаєте, що це іранський культ сонячний, міг бачити Кіплінг в Британському музеї. Я звідти взяла світлину. Власне, Кіплінг пише про те, що
Парнезі молився Мітрі, але мені цікаво було самі для себе знати, чому саме цьому Богу. І от, зокрема, за що дозволу, тому що пам'ятаю регламенту Межини, хотів прочитати пісню Мітрі. «Есанту Мітас» у своєму перекладі. Це вірш завершує казку на Великому Мурі. «On the Great Wall». Мітро, о Боже ранковий, пробуджує море сурма. Рим понад нації вищі, за тебе найвищих нема. І всі вже узвались на ймення, і знову пішли вартові. Мітро, бо й ти є солдатом, силу нам денну яви. Мітро, о полудня Боже, ось вираз у хвилях парких, опечені чола в шоломах, сандалії, спека для них. Зараз у вільній годині, засліплені всі у сні. Мітро, бо й ти є солдатом, присяги наші зміцни. Мітро, о Боже смеркання, західний промінь зайшов. Безсмертним є сходження в тебе, безсмертним постанеш і знов. Зараз, коли вже не видно, скінчились ви на дари. Мітро, буй ти є солдатом, о, нас умий на зорі. Мітро, о Боже північний, бик умирає міцний. Глянь на дітей своїх пітьмі, жертву прийми, Боже мій. Безліч доріг в тебе, все це стежка до світла свічі. Мітро, буй ти є солдатом, гідно вмирати навчи. Власне, у цьому тексті я хотіла відтворити британські реалії, це вийшло, тому що «Хезе» в оригіналі «Верес». Тобто підкреслюється, що римляни вже тут не в Римі, а вони в Британії. Там, де вересові пустища, там, де пікти. І казка про це розповідає. Стосовно формальних ознак, Кіплінг – майстер алітерації. Власне, для англомовних, можливо, це не виняток алітерації, так і є, так само для німецької мови, для мови скотс. Але Кіплінг є просто лідер в цьому плані. І ось тут я відтворила алітерацію «Lit the light». Світло свічі спробувала відтворити так. Тепер далі наступний момент. Сакси і нормани. Які в них були взаємини? Ось така картинка. Саксонка просить, щоб їй дозволили шлюб з норманом. І дуже розумний персонаж де Аквіля каже, що через 50 років не буде норманів саксів в Британії, а буде самі англійці. Ну от, і він мав рацію, він дивився вперед. І от стосовно цього нової батьківщини є дуже цікава пісня сера Річарда, яка стилізована під народну баладу. Як я сказала, перекладала народні літературні балади, в цій баладі це є. І там був рефрен «Взяла Англія мене». Пісня сера Річарда – це сер Річардсон. «За герцогом я для феоду хотів у Англії одне, та зараз інша є пригода, та взяла Англія мене. Я мав коня, щита, знамена, і серце юне та хмільне, та зараз інший спів, напевно, та взяла Англія мене. Мій батько у своїй твердині чекає звістка, як війни. Скажіть йому у цій годині, що взяла Англія мене, і матері в покоях нині, а в неї право потайне. Скажіть їй, моцні господині, що взяла Англія мене. А ще й братові в руані, він паш хлоп'ятко запальне. Скажіть, як буде в горюванні, що взяла Англія мене. І у Нормандії сестриці садове квітнення рясне. Скажіть ви діві у світлиці, що взяла Англія мене. Військові в таборі дружині брова призирливо моргне. Скажіть, їх шлях не мій однині, бо взяла Англія мене. І королі, і бароні в шати, і вої, і царство ясне. Почуйте, перш ніж проклинати, що взяла Англія мене. У мужа справжньої заслуги дві речі, жодна не мене. Кохання – перше, смерть – це друге. Взяли в Англії мене. Так спробував відтворити цю пісню. Розгадка, чому сер Річард покинув рідну Францію, Нормандію, і оселився в Англії. До Франції він, до речі, вже і не повернувся. Тепер стосовно ще такого моменту, який я обрала, і в мене були два шляхи, якими могла піти. Форенізація та доместикація. Власне, Тетяна Найкріч і Анжела Кам'янець називають «Удомашнення». І очуження, форенізація. Ну, я могла б, звісно, піти шляхом Миколи Лукаша, який просто чудово українізував оригінали, а могла б лишити все, як є. І, зокрема, була в мене така дилема. Старий Гоблін, про якого вже не вперше я тут згадую, побачив лиса, власне лиса, а не лисицю, я наголошу на цьому. І ось він каже своїм чудовим сасекським діалектом. «О, Мас Рейнольдс, Мас Рейнольдс, if I know all was inside your head, I'd know something worth knowing. Мас Ден and Miss Una. Come along on me while I lock up my little hen house. Я не носію саксонського діалекту, але спробую прочитати не літературно. І ось містер Рейнольдс, бо мастер Рейнольдс, точніше, так сасексі ефемізмом називають лиса. І ось у нас є аналог лис Микита, яка асоціація, що це хитра така розумна істота. Ось, але я відтворила це так. О, пане Рейнольдзе, сказав гоблін та мучий подих. Коби я знав усе, що у тя в голові, то те, що знав би, не научаючись. Мастере Дене, міс Уно, ходімте зі мною, зараз лише замкну свій курничок. Я думаю, на слуху вловили, що це не зовсім літературне мовлення, але
воно колоритне, тому що інші розмовляють більш так літературно. І ось такий лис ви бачите в англійських казках. Так, а ось такий він німеччині Реникий лис, якраз Гете читали. А ось так Іван Франко робив лис Микита, якраз наш казковий персонаж. Я могла б назвати лису Микиту, всі впізнали, але я вирішила лишити його англійцем. Так, отже, тепер далі від лисиць до птахів. Зозулин ярмарок, свято весни. 14 квітня графи Сасекс відзначають свято весни. Зозулин ярмарок, точніше кокос Фрея. І ось там випускають птаха. Ось такого бачите, і взагалі це відзначають. А далі це Кіплінг в Україні. Це конференція, яка була 2014 року. Тут є моя публікація так само. Так, лауреат премії Максимовського Максим Стріха, про кого вже згадую. До речі, він рекомендував мій проєкт. А ось далі дуже важливий аспект. Це тотем. Тотем для британців. Річ у тім, що пак каже про три священні дерева. Три священні рослини для будь-якого британця. Це дуб, терник, ясен. І на завершення він завжди дає дітям або ж бурляє, питає їм листя цих рослин, щоб діти забулися, що вони бачили. Пак каже, ну я знаю дорослих, якщо вам розповісти, а ви не втримаєтеся від цього, що вони бачили пака, чи ось ці історії, то точно вони покличуть лікаря. Ось, і тому я знайшла таку картинку. Але факт, що ці дерева благословляють дітей, як справжніх англійців. На цьому саме презентацію я завершую, але хотів б сказати, якщо дозволяє регламент, ще кілька слів. Власне, цей твір дуже надихає, і ми навіть потім написався бонус саме для вашого університету. Це вірш, який не ввійшов до цієї збірки, взагалі до збірок прози. Це Зозулина пісня Редьярда Кіплінга «Куку Сон». Це з іншої збірки, саме про весну в Східній Англії. Так от, стосовно інших моментів перекладу, власне, кожен текст був надзвичайно складний, саме як це відтворити українською, щоб це було близько нам. І щоб теж вас розважити, хотіла б сказати кілька ще прикладів. Власне, постала ще така проблема. Якщо деякі казки з книги джунглів, наприклад, можна читати вголос дітям, вони це сприймуть адекватно, такі собі казки, наприклад, розраховані на те, щоб їх читати, розповідати точніше дітям, то про пака це вже для самостійного читання. Діти це прочитають для себе, тому що тут і складніший стиль. Сам Кіплінг казав, що він тут зашифрував кілька шарів. Історичних, культурних і так далі. Так, і стосовно ще моментів, які дуже важливо відтворювати в перекладі. Знову ж таки, мовлення. Мовлення персонажів, у тому числі дуже цікаві мовленнєві помилки. Наприклад, старий Говден вперто називає фері фарисеями. Фарисеїс. Ймовірно, він слово фарисей почув на слух у церкві, можливо, Біблії він цього не читав, але просто за співзвучим англійці майстри алітерації він так їх називає. І коли пак в подобі Тома Шусміта розмовляє з Гобденом, то він підлаштовується під його стиль, і він замість фері теж каже фарисей. Стосовно ще цих таких цікавих персонажів, ще такий епізод. Старий Гобден розповідає про свою дружину, яка була родом з Маршу. Марш, дослівно, це мочар. І ця дружина вірила в фейрі, мала розвинуту інтуїцію, як ми сьогодні сказали, а Гобден навпаки реаліст. Точніше, він вважає себе реалістом, але насправді не такий. І ось Гобден каже, вона вела безглузді балачки, він понизив голос, про фарисеїв. Так, я чував, що маршовий народ вірить в їх. Замість них тут літературно я пишу в їх, тому що це сасекський діалект, там фактично порушення норми на кожному кроці. І ось вона впізнає це слово. Фарисеї, закричала вона. Фейрі, о, розумію. Пагробовий народ, так каже син Гобдена. І ось стосовно цих нюансів ще. Про фейрі. Коли старий Гобден розмовляє своїм начебто старим знайомим, то вони згадують історію, як фейрі взагалі покинули Британію. Це було за часів реформації, і фейрі були змушені покинути Англію, оскільки стали сприймати як ідолів. І вони вирішили перетнути Ла-Манш до Франції, там би їх не чіпали. Але їм потрібно було благословення від смертних людей. Була жінка, яка вірила фейрі, вона відчувала магічне, в неї була, як я сьогодні закажу, розвинута інтуїція. І вона мала двох синів, але один був сліпий, другий німий. І от фейрі попросив благословення, щоб жінка благословила синів, а сини відвезли на човні сестри фейрі до Франції. Так от, мати пішла на це, хоча вона знала, що може вона цих синів не побачить. Ні, на щастя, сини повернулися. І ось тут Кіплінг руйнує чарівну казку. Читати було так, захопило, звісно, і мені як перекладачці, просто як читачці. І от питають, ну звісно ж, сліпий прозрів, так, а німий почав говорити. А пак, це він на тому, що спокійно каже, ні, каже, сліпий так нічого не бачив, а німий так і нічого не міг сказати. Обрали фейрі в тому, що сліпий нічого би не побачив, а німий не зміг би розповісти те, що він узрів. Тобто Кіплінг взагалі любить порушувати канон, показуючи, що життя насправді ширше. Але це така казка, знаєте, начебто і не дуже казка.
Ну от і стосовно ще підсумовуючи свою перекладацьку працю, хочу сказати, що вона була надзвичайно насичена. Але саме у Львові я могла б це зробити. Чому саме у Львові? Тому що тут було створено всі умови в Українському католицькому університеті в колегіумі, щоб перекладач і взагалі будь-який творець не думав про завтрашній день, а думав про те, що він має звершити. Тому тут могла я зосереджено над цим працювати. От, власне, буквально кілька таких цікавинок, з якими я працювала. І я сподіваюся, що ця книжка буде видана. Вона буде цікава українській аудиторії і не лише дітям, а й дорослим так само. Тому що британська фантазія надзвичайно яскрава. Але сьогодні ми теж про це говорили на відео. Вона схожа і на нашу українську міфологію. Свого часу, коли я прочитала, що кельтська міфологія дуже насичена, скандинавська так само. Але і наша українська, коли я вивчила, так само. Фактично, у нас персонаж на персонажі, істота на істоті, і нам треба це знати. У мене не було на меті у домашньому. Депака, назвати його лісовиком, домовиком і так далі, він цього не потребує. Так само фейрі я це назвала інакше, як фейрі, тому що вони в цьому плані надзвичайно індивідуальні. Але, сподіваюся, це буде зрозуміло без жодних нюансів нам. Також хочу сказати, що в цьому перекладі просто вийшло безліч моїх коментарів, у тому числі лінгвістичних, історичних і так само. Те, що для англійців, можливо, це абетка, але цю абетку маємо знати вже ми. Ну, наприклад, дітям Кадмель розповідає, як було прийнято Велику Хартію Вольностей. Діти вже знають про Велику Хартію Вольностей, а от Кадмель розповідає, чому, власне, цей історичний крок відбувся, що таке законодавство, власне, що таке закон. Тобто, такі серйозні речі, які Кіплінг на рівних веде з дітьми. Так само стосовно цієї збірки хотів би ще сказати. Власне, ПАК надихнув і надихав мене так само на рядки власної поезії, оскільки, як шановна пані Олена представила, я і поетеса, авторка книг, і продовжую художню поезію і прозу так само. І от, зокрема, тут у Львові написалася, і на цьому, я думаю, вже завершити, цілий цикл, який я назвала «Львівське літо». Власне, Львів ваш надихає мене завжди на поезію, причому циклами. І ось в липні було таке «Львівське літо». Частина перша. Гроза, яку видно з вікна колегіуму. Ці грози з мигавицями. Є дім і мокрий смарагди луговини. Це кельтське у перекладі твоїм. Ти мчатимеш зі стрімкістю пергіни. Це дикі лови пізньої зорі. Помітні, що назірвані підкові. Та заспокойся, ти в монастирі. Є зелен луг, є подзвони ранкові. Про дикі лови якраз ПАК розповідає дітям, про те, якими були героїчні справді фейрі, і день захоплюється цими мандрівками. Фактично, фейрі, тут мандрівники, ПАК мандрівник, персонажі, сер Річард Кадміель, де Парнезії багато, вони вже британці, але вони мандрівники, вони постійно в дорозі. Фактично так само, як був і Кіплінг. І от чим більше я знаю його біографію, тим більше розумію його збірку. Тому я можу сказати, хоча я про ПАКа читала вже давно, це була моя улюблена книжка, але я можу сказати, що по-справжньому я зрозуміла цю книгу для себе лише зараз. Я вам дуже дякую за увагу. Якщо будуть питання, то мене радо вам відповім. Thank you for your time and attention. Дякую, пані Ольго, за напрочуд цікаву розповідь про цей твір Кіплінга, про вашу працю над ним і про поетичні прилинки з цього твору і про за вашу власну поезію, натхненну Львовом. Власне, мені пригадується один зі знакових епізодів твору про ПАКа, коли Річард, лицар Річард, який не вміє ні читати, ні писати, просить Дена йому щось почитати з книжки. Ден читає пісню про Оттара Капітана, так, який жив у Гельґоленді і возив Альфреду Королю моржові бивні. І ось серед Річард вигукує, що я знаю цю пісню, я її чув кілька століть тому. І, власне, мені здається, що цей твір – це ніби квінтесенція бачення Кіплінга минулого Англії, тобто це минуле дбайливо збережене, воно не викривлене, воно донесене до нащадків у своєму первозданному вигляді і водночас воно оживлене силою, потужною силою творчої уяви. І так само ви, пані Ольго, працюючи над цим твором, ви залучили і свою творчу уяву, і своє перекладацьке вміння, і ті глибокі знання, які ви здобули в англійській літературі, також у споріднених германських літературах. І, звичайно, вам стали в пригоді прекрасні переклади і англійських, і шотландських балад, і скандинавських, очевидно, так само пісень і балад. І словом, мені тільки залишається побажати, щоб чудесна книжка про ПАКа побачила світ і стала приступною українському читачеві. Щиро дякую вам. Дякую
Шановна пані Олено, мені приємно, що саме ви змогли оцінити цей твір, тому що ви перша і поки що єдина читачка, яка книгу саме прочитала, як цілісний рукопис, мій переклад. Тому що ви, як знавчиня кельтської, германської та інших культур, могли оцінити мою роботу. Власне, я сама збагачувалася, коли читала, оскільки ясно, що Кіплінг в оригіналі геть інакше, ніж в інших перекладах. І ось тут найповніше, начебто я бачила не одним оком, а обома очима те, що тут відбувається. І, власне, стосовно алюзії, ви правильно згадали про цю пісню про Оттера. Оттер таки справді існував. Справді, він був пов'язаний з Англією, і далі, що сер Річард розповідає з вас, але досвіду це абсолютно не приховано. І от тут ще цікаві такі первинки на побутовому рівні. Те, що Кіплінг показує розрив між епохами. Наприклад, те, що для сера Річарда було досягненням вміти читати і писати, він не письменний, а на це були кліріки, священники, по-нашому вже як секретарі, тому що воїну було не обов'язково бути освіченим. Ясно, що одного віддавали до військ, як сера Річарда, інший брат, молодший, міг стати ченцем і так далі. Ну, для дітей, звісно, це елементарно. І діти не вважають себе, звісно, аж такими освіченими, а сер Річард, навпаки, їх такими вважає. Так само Кадмілю дуже приємно, що діти знають про велику хартію вольностей. Так, вони про неї знають. А далі він розповідає, як її прийняли. Так само ще цікаві моменти. Кіплінг не був би Кіплінгом, якби не вмів плітати звичайні історії фантастику. І навпаки, фантастичне пояснюючи будини. Ну, наприклад, Ден. Ви пам'ятаєте цей епізод, зробив помилку на уроці латини. У них була вчителька, домашня вчителька, і ось Ден її не грубіянів. Він сказав, що множина від домінус буде доміно. Тобто мав на увазі гру. А коли вчитель сказав, що це не так, то він скаже, тоді це буде трик-трак. Тобто карткова гра, ви її знаєте. І за цю зухвалість вона його лишила приписувати домашні завдання. Так виховує вікторіанські Англії. І от Уні являється Парнезі, розповідає про Рим. І думають, ну коли вже з'явиться Ден? І Ден з'являється, і потім пак робить так, щоб діти все забули, звісно. І вони знову зустрічаються біля воріт. Увага, ворота – це поріг, це перетин між іншими світами. Тобто фактично повертається з подобіччя, з фантазії до реальності. І Ден каже, повертається, і вона каже, я тебе вже не дочекаю, ти де був? А Ден, звісно, вже нічого не пам'ятає, каже, а, це все ця свинська латина. Тобто, знаєте, така комедія. Тобто, також, коли Парнезі зникається, вже в іншому епізоді знаходить дітей старий гоблін і каже, ви щось засиділися біля старої ями, а вони саме там сиділи, слухали Парнезі, ходім ти додому. Тобто, Кіплінг вміє вчасно поставити крапку, повернути дітей зі світу фантазії, як це вміє, до реального світу, тому що їм пора триматися за наступний світ. Я сподіваюся перекласти другу частину цієї збірки. Я думаю, ви там побачите ще, що діти виростають, і пак теж їх привчає до серйозного життя, коли поступово вони розлучаються з ілюзіями, але факт, що це буде з ними постійно. І ось ще один такий перекладацький виклик для мене був. Знаєте, мені давно хотілося перекласти фактично останній вірш у цій збірці. Називається «Дитяча пісня». Ні, діти її не співають, але Кіплінг нею завершує. Це зі казки «Скарби закон», дитяча пісня, «The Children's Song». Власне, до перекладу я дозрівала кілька років. Тут є алітерації, тут дуже багато біблійних алюзій. Так, я пам'ятаю приклад, прошу бачення, що затримую вас, але хотів просто прочитати, як це звучить. Дитяча пісня. Вітчизні ми приносимо обід, свою любов і пийнявий труд лід. Коли зростем, наш буде краєвид, мужі та жони, наша раса, наші раса і рід. Небесне очі, ти, що любиш всіх. Узляньте на благання чад своїх, які будують протягом віків дар неосквернений батьків. Навчи нас в юні зносити ярмо, з несхитністю, бо істину дано. У милості твоєї з летом літ, та істина, що націям завіт. Навчи нас, як самих себе вести, ночами днями влади чистоти, і принесем у радості відрад, у фіру нескаліченої без вад. Навчи нас, як дороги віднайти. Не друзі, це суд прави вершиш ти, незнаним шляхом віддані тобі, у страху чи у славленні юрби. Навчи нас сил незнайдених міцних, діянчий дум для тих, хто вже знеміг. У проводі твоєму досягнем, як втішити всі людські лиха ще. Навчи нас у солоди в простоті, веселості в потоки в гіркоті, прощати злому, а під сонцем цим – любові, що дарована усім. Вітчизно, віро й гордості землі, за тебе наші предки полягли, і материзні ми несем обід, главу і серце, і руку в леті лід. Дуже дякую вам за увагу.